Уродженець Олександрії, шоумен та ведучий Володимир Лозовий, в івент-колах, більш відомий як Такудіс Володимир, передав на передову ракетну установку. Військові називають її «Нурсомет». Протягом літа Олександрієць проводив івенти, у тому числі і у Європі. Більшість з них – благодійні, але були і комерційні. Отримані гонорари витратив на придбання ракетниці. Чоловік каже, це його символічна дяка захисникам. Подарунок для ЗСУ – це установка, а рашистам – ракети. Ось він вже тут, цей мініградик. Я вже сподіваюся, що вже за декілька днів він почне серйозно завдяки цим хлопцям валити русню. Слава Україні! Героям слава!